Рахім Тораман промайнув. Офіційний спонсор трансляції «Морські». Рекомендовано до футболу. А от рекомендовано також забивати такі м'ячі, який зараз забив Джексон Коельо. Головний бомбардир, головна надія харківського металіста у цьому сезоні підтверджує свій статус і в цьому супервідповідальному і дуже важливому матчі для харківського металіста. 1-0. Швидкий м'яч вдався підопічним Мирона Маркевича. 1-0. Металіст попереду. Радість харківської торциди. Вона цілком зрозуміла, який гол. Без варіантів, без шансів для Хакана Арікана. Павутиння з дев'ятки воріт. Зайняв своїм пострілом Джексон Коельо. Подивіться. Це дійсно супер удар. Це не перебільшення. Чудова траєкторія. Фактично нереально було Арікану відбити цей удар.